Сім сотень російських окупантів ліквідували за добу українські захисники. Також у боях наші воїни знищили 5 ворожих танків, 9 артилерійських систем та вивели з ладу 16 бойових броньованих машин. Загалом, від початку широкомасштабного вторгнення станом на 20 березня втрати російської армії, за даними Генерального штабу, такі. Українські воїни ліквідували більше як 165 610 російських загарбників. Ворог втратив 3537 танків і 6869 бойових броньованих машин. На 2577 одиниць стало менше у загарбника артилерійських систем. Не вражатимуть цілі 507 одиниць ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 270 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 305 літаків та 290 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерну ворога поменшило на 5416 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України відмінусували 2160 безпілотних літальних апаратів ворога та знищили 907 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів виведено з ладу у кількості 265 одиниць. Дані уточнюються.